Повернімось в дитинство країну, хоч на кілька ходин, хоч на мить. Обійміть свою рідну дитину, з нею в небо у мріях злетіть, щоб відчути високе стремління, те, що вперше в дитинстві прийшло, і почути почуття чисте, ніжне, дитинне, як колись у дитинстві було. Повернімось в дитячу країну, де колись ми бували дітьми, щоб відчути ту радість єдину, про яку забуваємо ми. Щоб побачити диву і казку у травичці, у квітці, в росі, відчувати турботу і ласку у земній благодатній красі.